барабани спокійно сидіть, аж поки не з'явились на кордонах москалі. Ми завтра вирушаємо прямо на Наполеон. Тепер не треба бити, тепер ми справжній батальйон. Камон, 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 205-й батальйон. Таких як ми, бабів у нас знайдеться не 1 мільйон. Давай, шофи, давай, усіх на ноги піднімай. Будемо боронити свій рідний мирний край. У нас на двох із Ганькою один бронежилет, і дід Петро позичив нам німецький кулемет. Ми всі груді